Акваторія Чорного моря – наш спільний дім, і він має бути безпечним. Зробити його таким – головна мета протимінних тренувань, що тривало у рамках навчань «Сібриз-2023» у місті Констанца, Румунія. Військовослужбовці країн-членів та партнерів НАТО протягом тренувань відпрацьовували забезпечення безпеки цивільного судноплавства та проведення протимінних дій за стандартами НАТО. Адже подолати мінну небезпеку можливо лише спільними зусиллями. Ми тренуємо свій особовий склад у міжнародному середовищі разом з нашими партнерами, ділимося досвідом, отримуємо досвід від наших партнерів та закріплюємо його і набуваємо відповідних спроможностей та проходимо оцінювання щодо сумісності з підрозділами країн НАТО. Для нас це є дуже важливим кейсом, тому що в Чорному морі існує велика мінна небезпека через те, що російська сторона постійно мінує акваторію Чорного моря. При цьому вони застосовують різні зразки озброєння, в тому числі досить застарілі, які себе можуть вести непередбачувано. Враховуючи цей об'єм небезпеки і об'єм мінування, ми потребуємо постійної підготовки спеціалістів, потребуємо їх в досить великій кількості для того, щоб в майбутньому розміновувати акваторії Чорного моря. Окрім того, наші сапери і зараз не залишаються без роботи, на жаль. Відпрацювавши певні вміння теоретично, учасники тренувань розпочали їх практичне застосування, використовуючи спеціальне обладнання – систему бокового огляду для пошуку потенційно небезпечних предметів. Це апарат REMUS-100, він призначений для пошуку та надання координатів підводних об'єктів. Працює він з сонаром. Ми бачимо підводні об'єкти. Ми можемо їх відмічати та ділитися з нашими колегами дайверами, які потім можуть спуститися, перевірити, що це за об'єкт, та за необхідності знищити цей об'єкт, якщо він становить загрозу. Пошук та ідентифікація об'єкта відбувається у тісній взаємодії з водолазами-спеціалістами, тож комунікація при виконанні завдання вкрай важлива. Мовний бар'єр не є для нас перепоною, так як ми вивчаємо англійську мову. Також у нас була можливість попрактикуватися в іноземних мовах і мовою жестів під водою, які використовують водолази. З іноземними колегами дуже цікаво працювати, тому що ми можемо перейняти від них набагато більше інформації про самі апарати та про їх можливості і про можливості в протимінній боротьбі. Ми також багато чого знаємо і змогли навчити наших закордонних колег тим методом, з якими ми працюємо. Працювали учасники разом і на суходолі, відпрацьовуючи різні варіанти складання мінного заряду. У майбутньому така співпраця, безперечно, сприятиме досягненню однієї з головних цілей протимінних тренувань – забезпечення безпеки цивільного судноплавства.